На телеканалі Миколаїв новини в студії Валентина Гурова. Вітаю. На проммайданчику Южноукраїнської атомної електростанції сьогодні, 8 серпня, відбудеться чергова планова перевірка обладнання системи оповіщення з вмиканням сирен. Відповідно до спеціально розробленої програми, персонал цеху диспетчерської та технологічного управління проводить такі перевірки щомісяця. Їх основна мета – визначення працездатності системи оповіщення. Станом на 7 серпня в роботі перебувають другий і третій енергоблоки Южноукраїнської АЕС. На першому блоці атомної станції триває планово-попереджувальний ремонт. Агрегати комплексу ГЕС ГАЕС працюють відповідно до диспетчерського графіка. Історики, краєзнавці, чиновники від культури вирішували долю знайденої 17 липня під час розкопок на німецькому кладовищі могильної плити. Чи стане вона музейним експонатом, чи повернеться на своє місце, адже могила часів Першої світової війни, якій вона належить, ще зберіглась. Ребята, когда проводили эксгумацию, плита лежала вот примерно на этом месте по диагонали к оградке. То есть было понятно, присыпано грунтом, то есть становится понятно, что, скорее всего, ее просто куда-то не дотащили, потому что ну, она лежала не ровно, не прямо, не перпендикулярно забору. Она лежала вот, ну, вот как будто, знаете, шли-шли-шли люди, выронили ее и присыпали, чтобы потом вернуться, но, к сожалению, не вернулись. Вага чавунної плити – 100 кілограмів. Поряд з місцем, де знайшли чавунну плиту, розташована і могила, до якої вона відноситься. Дізнались ми і хто похований в цій могилі. Ми подивилися на цей пам'ятник, дійсно сфотографували, виклали в на фейсбук-сторінку, що була знайдена така плита, і активізувалися краєзнавці-любителі. От, наприклад, форум «Скамейка» одразу знайшов свою стару статтю, в якій розповідалося про цю могилу, хто тут похований. Вони розказали про цю ситуацію, про цю могилу з загиблими на есмінці «Безпокійний» у берегів Румунії. Ще одна краєзнавець знайшла з літератури з прізвищами цих людей і їх місце народження. І що саме цікаве, якщо мені не зраджує пам'ять, там взагалі не було миколаївців. І чому так сталося, що людей, які загинули біля берегів Румунії, не лежали в миколаївських госпіталях, не родом з Миколаєва, були поховані на миколаївському кладовищі? Це дійсно дуже цікаве питання. Тут поховані 4 кочегари, які загинули під час вибуху на есмінці «Безпокійний» 27 серпня 1916 року. Стан плити оцінили музейники та спеціалісти з металу. Плита чавунна рівномірно вкрита товстим шаром атмосферної ґрунтової корозії, епітафія забруднена чорноземом, читається, але має суттєві корозійні ураження. А на зворотній стороні є вкраплення каміння, ракушняка і вопняно-піщаної суміші. У зв'язку з цим можу прогнозувати подальше поступове збільшення корозійного шару за рахунок зменшення металевої основи. З часом в атмосферних умовах це приведе до повної втрати тексту епітафії, а пізніше і самої плити. Я смотрел эту доску. Ее, в принципе, можно сделать. Но здесь, опять же, разные мнения. Я дивився цю дошку. Її, в принципі, можна зробити. Але тут знову ж різні думки. З одного боку, ми можемо зробити, замінити її на полімер. Зробити копію з полімеру. Але де гарантія, що її не розіб'ють? А з іншого боку, хотіла, щоб речі стояли справжні. Тоді ж доведеться все кладовище зняти і віддати в музей. Реставрацію дошки вирішили доручити краєзнавчому музею. А от повертати плиту на місце чи залишати в експозиції, думки учасників наради розділились. Залишити її в музеї безпечно, але ж могила є. Но сам принцип того, що ми можемо це
снять с могилы для того, чтобы оно было в экспозиции, будь то частный, будь то государственный или какой, для меня, честно говоря, это тоже не очень является таким приемлемым вариантом. Сам принцип, що ми щось можемо зняти з могили для того, щоб це було в експозиції, хай приватній, хай державній чи будь-який інший, для мене, чесно кажучи, не є прийнятним варіантом. Тому свою точку зору я безумовно, так, безумовно, я дуже хотів, щоб директор КП, на жаль, він пішов, сказав: так, я можу забезпечити безпеку, так, на кладовищі буде красиво. Це взагалі така мрія перетворення кладовища на справжній некрополь. А ви розписуватись у власній неспроможності ми не можемо. Ну і розписуватися в повній немічності теж, безусловно, ми не можемо. Вирішили після реставрації плиту повернути на могилу. Поки триватиме реставрація, інженери шукатимуть способи закріпити її антивандально. Олена Міщенко, Олександр Пан, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо випуск. Повернемось вже за півгодини, тож залишайтесь з нами.